Сьогодні друга акція в цьому році. І хочу подякувати вам за те, що сьогодні нас в рази більше, ніж навіть минулого разу. І традиційно ми розпочинаємо нашу акцію виконанням гімну України. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться. Я звертаюся до всієї міжнародної спільноти, щоб нас почули і допомогли нам повернути наших рідних з полону. У Світлани з Маріуполя рік і 7 місяців у російському полоні перебувають двоє синів – військових оборонців Азовсталі. Жінка говорить, прийшла на акцію, аби наблизити їх визволення. Вони там в полоні поранені, хворі, їх не лікують. Як боронити країну, так вони пішли перші. Маріупольський гарнізон – один із перших. Якщо б не Маріупольський гарнізон і інші околиці країни, то, мабуть, вони вже були тут. У серпні 2022 року на Донеччині зник безвісти чоловік Вікторії з Херсонщини. Дружина офіцера, каже, виходить на акції в Хмельницькому і їздить на подібні до столиці. Ми хочемо, щоб не забували і не тільки наша влада, а й оточуючі, бо останнім часом нас забувають про те, що війна, то я мовчу про безвісти зниклих та полонених. Це майже нікого не хвилює, нікого не стосується, окрім рідних. 73-та акція «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону» об'єднала сьогодні у Хмельницькому півсотні жителів України. Більшість із них – рідні військовополонених та безвісти зниклих. Доєдналися до акції і небайдужі хмельничани. Розповіла Суспільному координаторка акції Леся Стебло. Містян вона просила зробити фото з акції і викласти в соцмережах, аби, каже, якомога більше людей дізналися про українських військовополонених і безвісти зниклих. Не змогла, говорить, прийти повз учасників акції хмельничанка Анна. Тих бабусів, я чекаю всіх. Тих наречених, які чекають. Це чиїсь діти, чиїсь батьки. Просто подивіться ось цих дружин, матерів. Дуже важко. Наступна мирна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 19 січня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.